Пані Людмила привезла до бібліотек у Сумах свої волонтерські історії та книжки. Авторка роману про війну – мрійниця, яка колись займалась балетом. Отримую автограф та запрошую на прогулянку. Ну, а що зараз означає? Сумка. Все-таки сумка? Сумка. Не сум, а сумка. Письменниця навчалась у Ленінградському виші, жила у Криму, а зараз мешкає у Харкові. Але її батьківщина – Дніпропетровщина. Я там народилася, там бабуся до 7 років. Я жила у бабусі на маленькому хуторі. Бабуся мені читала казок, вона мені співала пісень. Бабусі Людмила Охріменко завдячує знанням рідної мови, якою певний час не користувалась. Я українка. Питання, чому я, українка, говорю іноземною мовою та ще й мовою ворога? Нелогічно навіть. Я вже не говорю, що негарно виглядає. Тому з 14-го року поступово, це не швидкий процес, але десь приблизно за 3 роки я повністю перейшла. Саме 2014 рік перевернув світ Людмили. Жінка почала волонтерити. На що не розраховував Путін? Він не розраховував на дві категорії людей. Перше – це на добровольців і на тих людей, українців, які просто дістали свої гроші, власні, кровні, і закупили на них все, що можливо було закупити для своєї армії. За допомогою до письменниці звернувся військовий з проханням викласти його історію на папері. Як сповідь, як покаяння, може бажання прощення за щось. Може, це просто була психологічна реабілітація людини після тих тортур, які він переніс. Ну і після того, що сталося в його житті. Упродовж кількох місяців пані Людмила годинами слухала сповідь. Він завжди повторював, що він може говорити тільки за себе. Він завжди повертав мене на своє бачення світу. Тоді, ще до повномасштабного вторгнення, Людмилі по-жіночому складно було зрозуміти його безапеляційність. Ну, не можна так жорстко говорити, що росіян потрібно вбити всіх. От всі, хто прийшов на нашу землю, тут повинні і залишитися. Ну, вони ж теж люди, в них є мами, може вони дійсно помилялися. І він мені говорив, не треба застосовувати до них це поняття. Вони не люди, ти просто цього не знаєш і не розумієш. І в своєму романі письменниця зберегла цю жорсткість свого героя, не відступила від свого правила, писала правду. І про полон, і про помсту, і про любов. Художня правда, вона ж не фактична правда. І там дуже було того, про що він мені ніколи не розповідав. Це вже були інші люди, з якими я поспілкувалася, які мені розповіли про своє життя. Наприклад, його побратим кримський татарин, який досі знаходиться в російській тюрмі, його дружина. Дуже багато мені розповіла про стосунки в родині, про традиції кримських татар. Розкривався й сам розвідник, якого письменниця у своєму творі назвала Оскар. Чому Оскар? Дуже важливе питання. Тому що Оскар Шиндлер – це людина, це гуманіст. Це людина, яку євреї назвали праведник світу. І він для мого героя, він був взірцем. Я зрозуміла, що мій герой, він, знаєте, він не така жорстка, цілеспрямована людина, військова, яка виконує свою роботу, яка воює, а це такий самий гуманіст. Зрештою, 300 сторінок були набрані, розв'язка написана, залишалася лише рецензія головного героя. Я переживала, як він оцінить. І нарешті на 7-й день мого очікування він мені прислав таке повідомлення. І як справжній офіцер, він написав мені, я завжди так жартую, говорю, розлогий коментар з виправленнями і що потрібно зробити надалі в романі. Він мені написав «Ок». І все. І все. Тоді Людмила під чоловічим псевдонімом відправила роман на коронацію слова. І Оскара високо оцінили. Голова комісії, також засновник цієї номінації на коронації слова Олександр Вільчинський. Він не повірив, він сказав, що цей роман не могла написати жінка, що цей роман написав чоловік. І, скоріше за все, цей чоловік пройшов АТО. Роман здобув відзнаку як одна з кращих книг на воєнну тематику. Її герой не прагнув визнання. Він і тепер залишається в строю. До речі, завжди говорив, я звичайний український солдат. І мені, власне, і хотілося написати книжку саме про звичайного, справжнього українського солдата. Про людину, яка перемогла свій страх, перемогла біль
і перемогла, найголовніше, перемогла в 100 разів сильнішого ворога. Це надихає, це додає людині і нам всім розуміння того, що ми обов'язково переможемо. Письменниця продовжує волонтерити, багато спілкується з військовими і міркує про майбутні твори. В них знову буде війна. І головне – перемога. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».